Не лише у Білій церкві, а тепер і в Білоцерківському районі. В одному з міст відкрили новий підрозділ патрульної поліції, який буде обслуговувати 13 територіальних громад району. За інформацією Нацполіції, батальйон налічує майже 250 посад, серед яких 11 учасників бойових дій. Також за підтримки посольства США в Україні копам передали 34 службових автомобілі. Екіпажі поліції вже приступили до виконання своїх обов'язків, щоб забезпечувати правопорядок у громадах.